У Славутичі протягом 3 днів проходила конференція українських аграріїв, виробників картоплі. Здавалось би, що спільного у міста атомників та виробників картоплі? Про це ми запитали у президента асоціації Дениса Стаценка. І для нас виявилася дуже цікава локація. Вчора частина людей, хто зміг, хто встиг, хто захотів, побували на екскурсії в Чорнобилі, що я вважаю дуже цікаво. На мою особисту думку, збиратися якби в Києві і дорожчі, і не так цікаво. А такі локації, такі місця, тут красиво, приємно, снігу в Києві ви не побачите, так що нам сподобалось. А з урожаєм картоплі як до наступного року? Вистачить української? Картоплі в цьому році точно всім хватить. У нас є велика проблема з надлишком картоплі, яка не вмістилася у сховища. І наразі якби гниє, по суті, десь на вулиці біля господарств. Але картоплі точно вистачить. Імпорту в цьому році не будуть, і високих цін теж не буде. Загалом у конференції взяли участь аграрії та фірми з Чернігова, Києва та інших центрів. Усього 50 осіб. Були на конференції підбиття підсумків року, давали оцінку важким періодам 2021 року і, звичайно, будували плани на майбутнє. З вітальним словом та рекламою Славутича виступив мер міста Юрій Фомічев. В місті створено декілька важливих інституцій щодо підтримки і розвитку підприємництва, бізнесу, і у нас є певні можливості. І сьогодні в час нових викликів, я думаю, для України в тому числі, а буквально позавчора ми мали класний диспут щодо нової Green Deal, нової зеленої угоди європейської, яка точно буде мати відображення на нашому з вами житті вже в найближчий час, коли ми кажемо 2050 рік, перехід до безвуглецевої економіки, він буде стосуватись в тому числі сільського господарства. Всі це добре розуміють, якщо ми хочемо мати ринки збуту, а це один з найбільших світових ринків збуту європейський, ми повинні адаптуватись до нових умов життя. І Славутич тут може бути гарним майданчиком і пропонувати себе для розвитку саме в цьому напрямку, для розвитку по напрямку нових технологій, але не забуваючи про традиційні речі. І здавалось би, маленький Славутич, місто атомної енергетики, де тут сільське господарство, взагалі картопля. Але, як бачите, все в світі змінюється і все можливо. У нас є 2 підприємства, які працюють на території міста, і ми готові розвиватись далі. В місті створений бізнес-парк невеличкий для стартапів, який буде частиною майбутнього індустріального парку. Щодо підтримки бізнесу, наведу простий приклад. Позавчора мав, знову ж таки, цікавий диспут щодо підтримки підприємництва. І питають, ну чим Славутич унікальний, чим ви можете бути краще інших? Ну, логістика у нас самі, бачите, яка. Ми в лісі, не транзитні, і доїхати до нас ще треба постаратися. Ми не сільськогосподарський регіон, хоча навколо нас є громади, які мають землі, над якими можна працювати. Але в нас є, до речі, дуже цікава логістична частина. Візьміть собі до озброєння, ми ведемо зараз перемовини з декількома компаніями великими. В нас є причал на Дніпрі, і це найпівнічніший причал на Дніпрі. Наскільки мені відомо, ситуації такої, щоб це був і причал, і в радіусі 3 кілометрів залізниця, до Києва більше нікого немає. Тобто цей регіон північний, ми можемо по логістиці через Дніпро закривати. Розумію, що Дніпро треба чистити, фарватер повинен з'явитись, але в нас немає іншого виходу в Україні, щоб це зробити. Ми повинні це зробити. Тому звертайтесь, Славутич відкритий для вас, Славутич як майданчик розвитку, завжди радий бачити людей. І оцей напрямок багатовекторної економіки ми обрали ще в 2000 році, ми по ньому рухаємось і розуміємо, що в нас просто немає іншого шляху. Так, на жаль, ми втратили в 2005 році класний інструмент «Вільна економічна зона». І до цього часу боремося з Мінфіном і переконуємо їх, що це найвдаліший варіант для України, для тих територій, які сьогодні повинні трансформувати свою економіку. Ну, міста навколо шахти, яскравий приклад, шахти закриваються, що з людьми робити. Дайте цю преференцію. Ми не лише про Славутич сьогодні кажемо, ми кажемо про всю Україну. Індустріальний парк – класний інструмент, але він не такий суттєвий, не такий дієвий, як вільна економічна зона з конкретними преференціями. А наприкінці першої частини конференції ми поспілкувалися зі словачанкою Любов'ю Піскуновою, керівником однієї із аграрних фірм. Знаєте, для нас це великий сюрприз, так як асоціація производителей картоплі прийняли рішення определить локацию конференции на Славутиче. Славутич никогда не имел отношения к аграрному бизнесу. Вот. А как так сложились обстоятельства? Если вы знаете, то 3-й год уже нашему предприятию, Technology Ukraine, это инженерия. И вот в этом году мы запустили 2-е предприятие.
предприятие «Глория Век». Это упаковочный цех по работе в сортировке овощей. Естественно, никто не знает о наших предприятиях, даже в отношении некоторых фермеров по Украине. И прошлую пятницу мы выступали в Киеве на конференции, мы встретились с президентом ассоциации, и было предложено организовать ассоциацию в городе Славутич. Мотивом было два момента. Первое, никто не понимает, что такое Славутич, как город, да, в Украине. Вот. И второй момент, никто не знает о наших предприятиях. То есть люди готовы были приехать, познакомиться с Томасом Карпентером, да, инженером, вот, посмотреть его возможности, его подходы инженерские. Естественно, мы были очень рады этому предложению. Мы будем очень рады завтра на своих предприятиях приветствовать гостей, показать наши возможности. Я думаю, что после этого, дай бог, чтобы Славутич действительно оказался локальной точкой в аграрии. Это, знаете, это моя мечта. То есть, в принципе, это потенциальные инвесторы в Славутич. Вы знаете, можно так сказать. А ведь у нас есть такие возможности, у нас есть площадки. И я думаю, что сегодня существуют так называемые государственные программы. И любое предприятие в аграрии, когда имеет какую-то инновационную идею, то, естественно, есть такая своего рода дотация. То есть вкладываются инвестиции, есть дотация. И сегодня многие задают себе вопрос, с чего начать. Я приведу вам пример. Позапрошлую неделю мы были в Бельгии на конференции, посвященной только картофелю. И там тот процесс уже выходит на переработку. То есть там, чтобы вы понимали, наша Украина совместно потребляет около 500 тонн картофеля, а в Бельгии это 4 миллиона тонн картофеля. Это совсем другой этап. Поэтому в нашей Украине мы должны идти наперед и видеть следующие процессы. И как раз-таки это и будет то развитие. И я думаю, что Славутич должен быть открытым к этим возможностям. И дай бог, чтобы у нас все получалось и мы развивались.